На сайті «Миротворець» власники сайта помістили й дані про вас. Яка має бути реакція граждан України і окремо як віруючого православного християнина на такі акти публічної в Україні угрози тероризму? Ми православні русини, за 1150 років перебуває в Австро-Венгрії, но ще точно, скажімо, з моменту крещення во Христа Ісуса вже записані в чорний список сатани на його различних сайтах австро-мадярських, потім чеських, совєтських, а нині, на жаль, і українських. Да, в Україні всякий, хто має свою власну думку, а не гнилу чиновницьку, об'являється ворогом з його нібито антиукраїнською риторикою і вписується, як видите, на офіційний сайт, на нашу думку, дійсно терористів. Якщо нині чоловіка судять за одно слово образливе, за оскорблення лічності, за пару слів, то як би мали бути більше покарані власники того, на нашу думку, терористичного сайта, якщо вони ненавидять людей мирних і тих, хто призиває до миру в країні? Вони як злочинці-цінники, як люди з замашками убивць, назвали свій сайт «Миротворець». Тобто, можеш думати, що вони создають список злих людей із числа людей-миротворців. Тобто, злотворці вони і другі не вписуються. Тобто, люди, які мішають властям творити війни, конфлікти в державі, організовані чиновниками протистояння на національному чи релігійному ґрунті. Но напоминаю всім, Євангеліє давно дало оцінку людям-миротворцям. Блаженні миротворці, бо такі синами Божими нарекуться, назвуться синами Божими. А от власники такого терористичного антиукраїнського сайта, які сформувалися як терористи, як чисті сатаністи, ясно, Царства Божого не наслідують, а в добрий час демократичний будуть давати відповідь, що ж вони творили і як незаконно вбивали, переслідували і судили людей.